Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. У Миколаївській області за останню добу зафіксовано 2 нових випадки захворювання на COVID-19. Товари, виготовлені у Миколаєві, маркуватимуть спеціальними позначками. Про одруження під час карантину дивіться далі. Ще 2 нових випадки захворювання на COVID-19 зареєстровано на Миколаївщині, по одному випадку у Южноукраїнську та у Новоодеському районі. Усього в області виявлено 163 підтверджених випадки захворювання на коронавірусну інфекцію. Сьогодні вранці одна людина померла. Про це розповіла речниця штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Це чоловік, якому 53 роки, і він з міста Миколаєва. Він знаходився на лікуванні в інфекційній лікарні. В нього була виявлена пневмонія, і 17 квітня він був відправлений на лікування в інфекційну лікарню. В нього взяли 2 аналізи, 18 та 20, на коронавірус. Аналіз від 18 дав негативний результат, а вже від 20 дав позитивний результат. І помер він сьогодні зранку. Карантин в Україні продовжили до 22 травня, але з наступного тижня уряд запланував деякі пом'якшення. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, нинішня ситуація з коронавірусом дозволяє відкрити парки та сквери. Можуть запрацювати салони краси, літні майданчики, кафе та ресторани, а також непродовольчі магазини. Водночас голова уряду розповів, швидше за все, до кінця року в Україні діятиме адаптивний карантин, тобто в разі спалаху інфекції в окремому регіоні обмеження будуть запроваджувати саме там. Необхідно буде провести комісії ТЕП і НС в областях, провести нашу національну комісію з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій і прийняти рішення в залежності від тої ситуації, яка буде на день 11 травня в тих трьох областях-лідерах, прийняти рішення щодо запровадження окремих обмежень, карантинних обмежень для тих регіонів, де епідеміологічна ситуація відрізняється і є гіршою. З початку карантину на Миколаївщині складено 80 адмінпротоколів за порушення обмежувальних заходів, 55 з них на юридичних осіб, розповів голова Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Ігнатенков. 10 з них вже направлені до суду, по 2 є позитивне рішення, це оштрафовані на 51 тисячу. По одному суд визнав, що це недостатні доказів, недостатнього порушення таке, що, тобто людину відпустили. По 7 зараз вони ще опрацьовуються. Ну, ви знаєте, наша, в принципі, судова система трошки так працює. Коронавірусну хворобу підтвердили у 12 працівників Южноукраїнської атомної електростанції. Одна людина з підозрою. У інфекційному відділенні Южноукраїнська перебувають 5 працівників підприємства, 4 хворих у стані середньої важкості, один з підозрою. В Миколаївській обласній інфекції, я перепрошую, інфекційній лікарні, перебуває один працівник. 3 травня у зв'язку з погіршенням стану його було переведено до інфекційного відділення. Амбулаторно лікуються 7 осіб. Контактні особи всі встановлені і обстежуються методом ПЛР-тестів. Ніхто не перебував за кордоном. Причини їх захворювання я, на жаль, пояснити не можу. Три витоки газу на міжселищних газопроводах високого тиску виявили у різних районах Миколаївщини сьогодні. Чим небезпечні такі аварії та як відбувається ремонт, бачили кореспонденти Суспільного. Ділянка газопроводу між селами Петрівка та Зелений Яр, Миколаївський район. Декілька годин тому тут виявили витік газу.
приборним методом, путем шурфування. За допомогою приладу, шляхом шурфування, йдуть спеціальні бригади, які знають місце знаходження газопроводу, під'єднується спеціальна апаратура і йдуть по своїх маршрутних картах, згідно з графіком. Проходять певні ділянки міжселищних газопроводів, буває, знаходять витоки газу. Ось до приїзду тут можна було побачити, пшениця була жовта пляма, що свідчить про витік газу. Трубу обережно розкапують екскаватором. Газопровід тут на глибині майже 2,5 метри. Копають глибше, щоб робітник міг добратися до пошкодженої ділянки та виконувати першочерговий ремонт. Ріша! Бігом, бігом, бігом. Вскрили газопровод, газопровод високого давлення. Розкрили газопровід. Газопровід високого тиску 159 мм, сталевий, підвідний на зелений яр. Зараз там тиск 3,5 кг на квадратний сантиметр. Розкрили, здійснили обстеження. Виявлений витік на звареному стику, навіть два витоки. Зараз підвищуємо приямок, будемо готувати другого слюсаря до роботи для накладення бандажу. І якби довелося відключити цю ділянку газопроводу, без газу могли б залишитись близько 260 абонентів. Бандаж накладають для локалізації витоку. Далі проблемною ділянкою займатиметься експлуатаційна служба, яка капітально ремонтуватиме пошкоджену трубу. Тільки сьогодні служба комплексного приладового обстеження виявила три витоки на таких міжпосілкових газопроводах. Це в Казанківському районі, це тут і ще біля села Рибаківка. Наразі під загрозою припинення газопостачання знаходяться 1200 людей, але наші служби будуть намагатися зробити все, щоб люди залишилися з газом без відключень. За останні два місяці за доставку газу на Миколаївщині сплатили близько 65% абонентів, розповіла Еліна Луцкевич. Кошти на здійснення ремонтних відновлювальних робіт, на заміну газопроводів йдуть з тих коштів, які люди сплачують за доставку газу. Ми звертаємося до всіх, просимо, щоб люди все-таки платили вчасно, адже такі випадки трапляються і вони не поодинокі. І на це необхідно вкладати кошти і на обладнання, і на оплату працівників, і на те, щоб заправити аварійну машину, яка сюди приїде, на те, щоб сюди техніку доставити. Все це потребує фінансових затрат. І від цього залежить, наскільки ефективно ми будемо здійснювати свою роботу, наскільки якісно і швидко ми все це зробимо. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині співробітники Управління Служби безпеки України викрили одного з провідних спеціалістів Державного рибного агентства на хабарі у $800 США. Затриманий збирав гроші з місцевих рибалок за непритягнення до адміністративної або кримінальної відповідальності за порушення правил вилову біоресурсів. Схема отримання неправомірної вигоди працювала на регулярній основі, розповідає речник Управління Служби безпеки України в Миколаївській області Андрій Середич. Кількість клієнтів наразі встановлюється, однак можна говорити про те, що це було, скажімо так, доволі значна кількість. Під час отримання чергового хабара у загальному розмірі $1500 США, власне, це був, скажімо так, сума при затриманні була $800, це друга частина траншу, загального траншу $1500 США. Після отримання цієї суми чиновник був затриманий Службою безпеки спільно зі слідчими Державного бюро розслідувань на Гарячому у середмісті міста Очакова. Наразі він затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ми надіслали інформаційний запит в Державне агентство рибного господарства України на ім'я тимчасового виконуючого обов'язки голови Держрибагентства Олега Баздуганова щодо ситуації з їхнім співробітником. У прес-службі обіцяли надати відповідь протягом 2 днів. Зроблено у Миколаєві. Департамент економічного розвитку Миколаївської міської ради розробив спеціальні позначки, якими маркуватимуть товари, виготовлені у Миколаєві. Наразі триває збір інформації про місцевих товаровиробників.
Інформацію про товаровиробників збирають за допомогою спеціального чат-боту у телеграм-каналі. У меню можна знайти інформацію про виробника за видом діяльності та реквізитами. Або додати свої дані як підприємця. Оскільки сьогодні ця база приблизно 70 підприємств, ми також ще плануємо додавати туди і виробники, які не пов'язані з харчовими продуктами, тому вона буде розширюватися. Зареєструвався як товаровиробник у чат-боті Сергій Зимовець, власник стейк-маркету «Чугун». Чоловік продає стейки з мармурової яловичини, котлети, пельмені, соуси власного виробництва. «Чугун» має філіали у Кропивницькому, Сумах, Херсоні та Києві. Власник магазину каже, поширення миколаївської продукції серед інших міст підніме імідж Миколаєва та допоможе бізнесу в умовах карантину. Якісь ексклюзивні наліпки зроблено в Миколаєві, це для мене буде гордість, тому що це моє рідне місто. І якщо з цими наліпками вони поїдуть у ті ж Суми, у той же Кропивницький, у той же Херсон, це буде просто шикарно, тому що це буде підіймати імідж нашого городу, нашого міста, вибачайте, тому що я ніколи не йду на компроміси з якістю, і ця якість буде розповсюджуватися по всій Україні. Продукція виготовляється у Миколаєві, а її технологія є ексклюзивною, говорить власник магазину. По філіалах ми розповсюджуємо саме миколаївську продукцію також. То саме ці пельмені робляться тут на виробництві і відправляються автівками зараз, автівками або логістичними компаніями на всі філіали цього магазину. Для оформлення стікерів у департаменті економіки обрали дизайн бренду «Місто на хвилі». Їх розміщатимуть у супермаркетах поряд з товарами миколаївського виробництва чи в магазинах на прохання власників. Мета – це підтримка місцевого товаровиробника, оскільки в умовах карантину, звичайно, є певні обмеження для роботи, і це впливає на їх діяльність. У зв'язку з цим ми звернулися за підписом міського голови до торгівельних мереж для того, щоб вони як позначали даний товар, який виробляється в місті Миколаєві, для того, щоб наші містяни могли купувати, що зроблено у Миколаєві. Зараз тривають підрахунки необхідної кількості позначок та збір інформації про товаровиробників. Тому скільки коштуватиме друк, поки що невідомо. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Захисній масці та в рукавицях. Тепер без цих атрибутів взяти шлюб неможливо. Про одруження під час карантину з матеріалу. Денис та Наталя разом 8 років. Заяву до відділу ДРАЦУ подали ще в лютому. Планували весілля з рідними та друзями. Заплатили за офіційну церемонію, замовили банкетний зал, фотографа, купили вбрання, обручки тощо. Через карантин майже від усього довелося відмовитися. Весілля переносити не хотіли. Тому одягли весільне вбрання, покликали фотографа та побралися 2 травня. Розповідають, як це було. Ми вирішили зробити так, що ми розписуємось, а потім вже, так би мовити, гуляння вже після карантину. Тоді я зможу запросити друзів, родичів, в достатній кількості. У нас як такої офіційної частини не було, тому у нас просто запросили поставити галочки. Ми розписалися в документах удвох. В принципі, все, на цьому все закінчилось, нам видали документи, офіційної частини у нас не було. Але, наскільки я знаю, ми до цього согласовували, офіційну частину можна зробити, але з приміткою, що разом буде не більше, ніж 10 людей і усі в масках. Не перенесли повністю все, тому що вже і плаття було, і костюм був, і фотосесія була. Все ж таки, чому б ні? Якщо вже розпис цього не цю дату, то можна вже і пофотографуватися. Відверто кажучи, якось плани не особо воно змінило цей карантин. Не можу сказати, що це якось вплинуло надто критично на наші плани. Якщо ви подасте нам заяву, ми безумовно приведемося до державної реєстрації. Ми навіть надамо послуги щодо проведення обряду, але за умов використання захисних масок, захисних рукавичок, за умов перебування обмеженої кількості людей в приміщенні, де відбувається і реєстрація, або проведення обряду. Подати документи люди можуть у нас, використовуючи онлайн запис на подачу документів в сфері державної реєстрації через сайт онлайн-будинок юстиції, скріпивши відповідні заяви цифровим електронним підписом. Якщо людина не може скористатися веб-порталом, наприклад, відсутня в неї електронно-цифрова підпис, вона може звернутися за телефоном, їй визначить час, день, коли людина може прийти. Чому? Тому що ми забезпечуємо прийом, але
між клієнтами повинен бути проміжок часу, який дасть змогу продезінфікувати приміщення, провітрити приміщення, для того, щоб убезпечити і наших працівників, і громадян, які до нас звертаються, від, не дай Боже, захворювання. За період карантинних обмежень у нас було зареєстровано лише 51 розлучення. В той же час, в попередньому році, за цей самий період, було зареєстровано 152 розлучення. За період карантину у Миколаївській області зареєстровано 293 шлюби. З них 4 – це розпис іноземців. 27 шлюбів зареєстровано в рамках проєкту «Шлюб за добу». 53 шлюби перенесли. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Не хворійте. Побачимось.